кому в Одессе не нравится украинская Одесса? Здравствуйте, вы смотрите «Вечер на седьмом». В студии для вас работает Наталья Костенко. И у нас в гостях Всеволод Цыкалюк, адвокат и правозащитник. Здравствуйте, Всеволод. Добрый день. Не так давно вы инициировали внесение в регламент Одесского горсовета проведение сессий и официальных мероприятий на украинском языке. Расскажите, пожалуйста, откуда вообще была эта инициатива, почему решили ею заниматься? Ну, дивіться, я не мовознавець, але чітко розумію, що мова – це щось таке сакральне. Мова – це, як один з мовознавців сказав, що мова – це тіло думки. Тобто через мову матеріалізуються думки людини. Держави виникало, коли була спільна мова у людей. І зникали держави, коли зникала мова. Тобто мова, недооцінювати роль мови, як державотворчої такої субстанції, неможливо. Тому, коли в наш час, після виборів у 15-му році міської ради, ми побачили, я відношу себе до громадян, мешканців Одеси, а представляв в суді інтереси політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», коли побачили, що спілкування офіційне в міській раді відбувається виключно на російській мові, тобто мер Труханов виключно на російській мові розмовляє, сесії ведуться виключно на російській мові, виконкоми виключно на російській мові ведуться. Даже «Самопоміч», така партія, яка пройшла завдяки, як кажуть, Майдану, в міську раду війшла, депутати теж виключно на російській мові спілкуються і виступають офіційно, хоча голова цієї партії, ви знаєте, Садовий, це мер міста Львова, мешканець Західної України. Тому нам це було дивно, чому в одному з найвеличніших міст України, тобто Одеси, на 20-й, який рік незалежності, вже більше 20 років, але українство в офіційних органах, я маю на увазі міську раду, орган місцевого самоврядування, немає. Тому ми склали позов адміністративний про визнання частково недійсним та скасування рішення Одеської міської ради в частині затвердження відповідних статей регламенту і просили зобов'язати внести відповідні зміни в цей регламент, зобов'язати мера міської ради, секретаря міської ради офіційно спілкуватися на засіданнях міської ради, на сесіях виключно державною українською мовою. Як того потребує Конституція України, стаття 10, як того потребує навіть той же закон, який ми вважаємо неконституційним, але закон про засади державної мовної політики Ківалова-Колісничетка, він теж зобов'язує, якщо його правильно читати, в органах місцевого самоврядування основна мова – це державна українська. Цей позов був поданий в лютому 2016 року. Десь було до десятка засідань. Міська рада, представники міської ради там всяким чином відбивалися. Вони там розказували про хартію там, регіональних мов і так далі, і тому подібне. Якісь лазейки там вишукували в цьому законі Ківалова-Колісниченко. Але в зв'язку з тим, що частина депутатів Верховної Ради подала до Конституційного суду України позов щодо визнання неконституційним цього закону Ківалова-Колісниченка по засади державної мовної політики, на цих підставах процесуально розгляд цієї справи суддя Приморського районного суду Домощі зупинила до розгляду в Конституційному суді того звернення депутатів. Але ми знаємо, що Конституційний суд може розглядати такі справи роками, а це справа політична. Тому от поки на такому рівні все якби застило. Що я ще хочу сказати? Ми зараз до ефіру з вами спілкувалися з шановною симпатичною ведучою. Я вріс в сім'ї і з дитинства розмовляв, хоч україномовне, у мене батьки були україномовні, але на російській мові. Дитячий садок, школа, потім Державний університет Мечникова, потім служба в армії, служив я в Росії 2 роки, там під Ленінград тоді, що Москва, приїхав сюди, Оков-Аков. Але зараз я розумію, коли у нас йде війна вже,
який рік з Росією. Мова – це велика зброя. Тому Росія, вона чому насаджувала російську мову і так, як кажуть, відстоювала російськомовних не тільки в Україні, а ви бачили і на, в прибалтійських країнах і так далі. Тому що вони розуміють, що це російськомовні, це фактично агенти Кремля на відповідних територіях. Тому я вважаю, що цей позов, це він є дуже доречний, дуже актуальний. Я вважаю, що після того, як буде визнаний незаконним закон про засади державної мовної політики Ківалова-Колісниченка, наш позов буде задоволений, і ми все-таки зобов'яжемо Одеську міську раду в особі Труханова, в особі секретаря міської ради, в особі депутатів спілкуватися, вивчити українську мову. Ви дивіться, дуже шанований мною наш юморист Олег Філімонов, да? Він, наскільки я розумію, він росіянин за походженням, але як він красиво спілкується українською мовою зараз, якщо ви чули, він дає там інтерв'ю часто на цих заходах, наших фестивалях. Він вивчив мову, хоча він не зобов'язаний був її вивчати, він не є там службовець органу місцевого самоврядування і так далі. Але вивчив. Мер Кличко володіє державною мовою, і хоч йому багато там по голові стучали свого часу, тому що він боксер, але вивчив. Чому Труханов не може вивчити державну мову? Чому він так нехтує, займаючи посаду мера? Тут у мене тільки дві відповіді. Чи він не поважає все українське, чи йому просто не, ну, якось, як кажуть, клепок у голові не вистачає, щоб вивчити цю нетяжку мову. Така наша позиція. Я предлагаю сейчас немного прерваться, отдохнуть и вместе посмотреть небольшой видеосюжет. Он посвящен событиям, которые происходили в Одессе в апреле этого года. И мы тоже, наверное, зададимся еще рядом вопросом, почему мэр Труханов, возможно, как вы сказали, нехтует всем украинским. Пожалуйста. Одесский горсовет собирается вернуть улицам советские названия. В их числе улица 25-й Чапаевской дивизии, Гайдара, Терешковый, проспект маршала Жукова и другие. Проект решения вовремя не обнародовали и не разместили на сайте городского совета. Такие действия уже расценили как прямую пропаганду коммунизма, которую нужно жестко пресекать. Это вопрос национальной безопасности, считает директор Института национальной памяти Владимир Ветрович. Я вважаю, що це політичний піар і бажання сподобатися певним проросійським силам в Україні. І, очевидно, бажання сподобатися в першу чергу Росії, в якій різного роду прорадянська ідеологія зараз є основою їхнього розвитку їхньої країни. І я переконаний, що такого роду речі повинні досить жорстко пресікатися державою, тому що це питання не тільки якоїсь там Одеси, це питання взагалі национальной безпеки. По закону улицы можно переименовывать только в нескольких случаях. Вони перейменовуються, бо якщо їм повернути історичні назви, справді історичні, не комуністичні, або в межах декомунізації, або при зміні цільового призначення географічного об'єкту. Николай Скиба – учасник стратегической группы Министерства культуры. Он считает, избежать спекуляций на этой теме можно только добившись деполитизации в переименовании. Использовать нейтральные названия, включая культурных деятелей или специфику региона, так как обществу нужна консолидация. Нам потрібно шукати таку ситуацію, яка б була більш спрямована в майбутнє, в тому, що ми можемо разом зробити в майбутньому, ніж на маркерах минулого. Тому, та, звичайно, що коли там проспект Небесної Сотні повертають назву маршала Жукова, це дійсно дуже б'є по нашим цінностям. По словам Владимира Ветровича, депутаты пользуются принципом коллективной безответственности. За сам факт голосования ответить перед законом нельзя. А вот те, кто решение подпишут, могут получить от 3 до 5 лет тюрьмы. По подобным фактам в разных городах Украины прошло до 10 судов. Все решения были приняты в пользу декоммунизации. Я переконаний, що такі самі справи ми будемо мати в Одесі. Тим паче, що в Одесі ми вже маємо рішення першої інстанції суду, яка визнала бездіяльність Одеської міської ради. Повноваження по перейменуванню топонімів перейшли до тодішнього голови обласної державної адміністрації, і він їх виконав в повній мірі.
Прокуратура уже открыла уголовное дело. Если решение примут незаконным, это может повлечь серьезные последствия для депутатов. Если будет такая провокационная деятельность, то досрочные выборы є в повноваженнях Верховной Рады. Депутаты должны понимать, что они не вечные и есть у государства все важные для того, чтобы на них вплинуть. По словам Тараса Шамайда, эффективнее будет, если этот вопрос на контроль возьмет президент Украины Петр Порошенко. Ну вот такая ситуация была в апреле, уверена, вы о ней знаете. С юридической точки зрения и с гражданской позиции, как бы вы это объяснили? Ну, с юридической точки зрения, это зрозуміло, это порушение закона по декомунизации, так званого, чи він називає, название у него юридичне, про засудження комуністичної та націонал-соціалістичної, нацистської тоталітарних режимів в Україні та заборонення пропаганди їх символіки. Це ще раз каже про те, от ці, це все, що ми побачили, цей саботаж з боку міської ради, саме проведення декомунізації, каже, що, от, дії Труханової команди, і же з ним, це вони сплановані, це не просто, як не хочемо вивчати українську мову, як там якісь обивателі і так далі, а це, я так розумію, очікування приходу в Одесу руського міра. Я, інакше я це не можу як громадянин України сприймати. І на це повинні були давно вже відреагувати. Понятно, зрозуміло, що суд поставив першої інстанції, тут визначився і скасував то рішення щодо повернення тих назв тоталітарного режиму. Ми все знаємо, хто такий Жуков. Це, ну, це у нас пропаганда казала, що це маршал Побєди і так далі. Жуков утопив 200 українців, 200 тисяч українців при форсуванні Дніпра. Це історичний факт. Тільки на угоду того, щоб звільнити Київ на річницю там, жовтневої революції. Тобто для нього українець це був, по суті, ворог по своєї національної приналежності. Тому що він що казав? Що там мамки там ще нарожають дітей і так далі. Я розумію, що він взагалі і нікого не любив з людей. Тому про Жукова, про Терешкова те ж саме можу сказати. Тому що Терешкова, вона, да, космонавтка. Але це ця людина, яка, будучи депутатом Державної Думи Росії, да, проголосувала за підтримку анексії Криму. Ну про що ще можна казати? У нас є свої космонавти, у нас є свої люди, яких треба увіковічити і прославляти. Тому ми друга держава, інша. Ми не, я кажу, ми до імперії не відносимося, ми європейська країна, тому у нас своя історія, своє майбутнє. І все це, от, питання, зв'язані з декомунізацією, перейменуванням, це теж дуже, як кажуть, сакральні питання, тому що я спілкувався з людьми, які казали, та що таке, та, давай, ну, вулиця Леніна, пам'ятник Леніна, то кому він заважає? Та заважає він. Він заважає в першу чергу дітям, які йдуть по вулиці і бачать, що цей пам'ятник стоїть. І вони, і раз він стоїть, значить ця людина, напевно, нормальна. І вони під свідомості, оце все залишається. Я просто простою мовою хочу розказати, може воно так глядачам більш зручніше. Тому від цього минулого тоталітарного треба було нам, як кажуть, відрізати його ще в 91-му-2 році, але так сталося, що і зараз, коли ми вже дійсно стали відходимо від імперської впливу на нас Росії, тому деякі очаги, такі як от Одеська міська рада і так далі, вони ще чіпляються, тому що розуміють, що це як поповина, от ці всі питання, і мова, і перейменування вулиць, це поповина, яка ще їх пов'язує з імперією російською. Мы сейчас еще поговорим с одним специалистом, он у нас на связи. У нас телефонный звоночек от Сергея Салтысюка, главы Одесской городской организации Всеукраинского объединения «Свобода». Сергей, здравствуйте. Витаю. Вы, наверное, часть нашей беседы с Всеволодом слышали. Скажите, пожалуйста, как считаете, почему заседания Одесского городского совета не проходят на украинском языке? Почему у нас срываются планы по декоммунизации? И согласны ли вы с мнением Всеволода, что просто боятся вот какой-то разрыва связи со страной-агрессором?
Ну, я вважаю особисто, що питання тут комплексне щодо мови, щодо історії, національної складової і так далі. Боротьба якби за яскраву українську ідентичність міста розпочалася задовго до того, як чинний міський голова Труханов став мером Одеси, і навіть задовго до того, як він бігав по Куликовому полю з колорадською стрічкою на мітингах антимайдану в часи так званої «руської весни», апогеєм якої стало 2 травня 2014 року. В принципі, вони яскраво підкреслили свою проросійську позицію, хоча в останній час вона якби деяк завуальована, але є дуже багато фактів, які це підтверджують. Перше, це декомунізація, фактично саботаж її, терміни, які закон відводив міській владі для того, щоб здійснити цей важливий суспільно-політичний державний процес в місті, вони тобто нічого не робили, там декілька вулиць лише перейменували. Після цього, коли закон виконала Одеська обласна державна адміністрація разом з небайдужими одеситами, вони почали піднімати галас, де тільки можна, категорично не сприймали всі ці державницькі патріотичні назви і так далі. Провели 2 фактично незаконних громадських слухання, на які звозили відомих всім куліковців, де відбувалися сутички, протистояння між одеситами проукраїнськими і, скажімо так, колаборантами промосковськими. Ще один такий важливий етап – це стосовно того, що вони саботували демонтаж всіх меморіальних дошок, пам'яток, пам'ятників, бюстів і так далі. І до сих пір в місті залишається ще ряд таких об'єктів, які вони поки що не демонтували, хоча б мали вже давним-давно це зробити. Ще один момент, це, щоб я хотів би відзначити, це навіть коли ми подавали відповідні звернення до міської ради, щоб вони виконали закон, вони нас, як громадян України, не допускали на засідання історико-топонімічної комісії, де розглядалися безпосередньо ці звернення. Навіть не повідомляли, ну, якби нам сказали так, кулуарно, можна сказати, про те, що будуть розглядати питання. Я прийшов на це засідання ще там з рядом відомих в Одесі проукраїнських активістів, але муніципальна охорона Труханівська нас туди не пустила. Ми викликали поліцію, складали там відповідні акти, ну і так далі. Щоб ще я ще хотів до цього додати, ще є такий у нас закон в Україні, який Одеська міська влада ігнорує. Це закон України про правовий статус та вшанування борців за незалежність України в 20 столітті. Ми подали декілька звернень для того, щоб увічнити пам'ять видатних українців, доля яких пов'язана з Одесою. Тобто одеситів або пов'язана з Одесою. Але міська влада теж не виконує фактично цей закон. Розпочався бюрократичний футбол. Ми пропонували вшанувати 4 видатних постаті відомих. Це Іван Липа, Юрій Луценко, які безпосередньо одесити. Семен Заболотний – це повстанський ватажок 20-х років, який воював з більшовиками якби на стороні Української Народної Республіки. А також Роман Шухевич, генерал Хорунжий УПА, який тривалий період в 40-х роках перебував в Одесі, в тому числі на лікуванні. Ну і не забули за наших новітніх героїв. Це Максим Чайка і Ігор Іванов, які загинули вже від рук сучасних проросійських, не знаю, виродків, напевно, так
сказати краще. Так, Сергію, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що необхідно зробити сьогодні в Одесі, щоб ситуація змінилася, щоб наше місто стало українським і щоб ми рухалися разом з усією країною шляхом надбання європейських цінностей та європейського рівня життя? Ну, ми будемо продовжувати тиснути на міську владу для того, щоб досягти необхідних результатів саме безпосередньо в цих питаннях. І ми обов'язково їх досягнемо. Все, що якби ми анонсували, я думаю, це лише питання часу, все це буде виконано. Буде і яскрава національна ідентичність, буде і українська мова стінах Одеської міської ради і так далі. Хотів би сказати про кремлівським посіпакам, що за часи незалежності в Одесі виросло вже не одне покоління проукраїнське яскраве, яке по своїй завзятості набагато завзятіше, ніж ті бендерівці зі Львова, яких вони так бояться. Спасибо вам большое. Спасибо за звонок, Сергей. Я напоминаю, у нас на прямой связи был Сергей Салтасюк, глава Одесской городской организации Всеукраинского объединения «Свобода». Мы возвращаемся в студию. Всеволод, скажите, как вы считаете, то, что говорит Сергей, то, что в горсовет в Одесске все чаще приходят проукраинские активисты с требованиями, чтобы в стенах мэрии говорили на украинском языке, чтобы улицы называли в честь украинских героев. Это первый звоночек для городской власти или последний? Я думаю, что это, напевно, ближе до останнего звонка. Тому що я розумію так, що далі так продовжуватися не може і не буде, я впевнений. Рано чи пізно будуть порушені кримінальні справи. Рано чи пізно міську раду примусять виконувати закони, які вона зобов'язана виконувати. А одесити хай дивляться, тому що не тільки, як кажуть, матеріальними благами живе людина. Людина живе, як я сказав, ще і духовними моментами, до яких відноситься мова. Тому, знаєте, там довіряє ділам, там перекопали вулиці, там щось покрасили, посадили і т.д. і т.п. Це все добре. Але якщо воно йшло разом з відновленням української духовності, українськості в Одесі, то я думаю, що ми б набагато далі у прогресі і місто пройшло, і Україна в цілому. Тому я думаю, що на виборах, які будуть рано чи пізно, дострокові чи чергові, одесити повинні на це звернути увагу і розуміти, що духовно і народне тіло до українськості не може очолювати Одеську міську раду. Просто там бізнесмен чи якийсь, я не знаю, там з якимись своїми іншими якостями. Мер – це політична фігура, яка повинна думати і про духовність, і про такі моменти, як мова, як розвиток взагалі сприйняття українськості і так далі в Одесі. Одеса і без цього була, і буде українською, і буде розвиватися як українське місто. Але це певний тормоз, який, чи, як кажуть, ці гальма підніме і буде виконувати закони, чи просто буде як ненужний агрегат якщо так образно сказати, з автомобілю красивого під назвою Одеса, буде просто викинутий на сміття. От так. Мы будем надеяться, что следующий мэр Одессы, он будет под стать Одессе и в плане своей патриотической позиции, и уровня интеллигентности, и манеры общения, и, конечно, всех способностей, которые принесут этому городу процветание. Я благодарю вас за этот эфир. Я вас також дякую. Хочу, як кажуть, закликати всіх одеситів вивчати українську мову, спілкуватися на українській мові. Шановну Наталію, ведучу, також. Я сподіваюся, у вас тут будуть ефіри і україномовні. Вони повинні у нас бути. Є. Ну, може, я звичайно. Так. Звичайно. А бачите, от сьогодні ви на російській мові спілкувалися зі мною. Це каже про те, що все ж таки толерантність у нас є, у нас демократична
кажется. Держава демократична Одеса, якщо б на українській мові десь на якомусь ефірі російському каналі хтось почав спілкуватися зазуб, його назвали ким? Бандерівцем, правильно? Дякую. У нас эфиры свободные, и мы относимся уважительно ко всем нашим гостям. Еще раз вам большое спасибо. Напоминаю, у нас в гостях был Всеволод Соколюк, адвокат, правозащитник. Сегодня говорили о необходимости украинского языка в Одессе, прежде всего в законодательных органах, ну и, конечно, в городской мэрии. Эфир для вас провела Наталья Костенко. На все доброе.